Більше тисячі виїзних зустрічей, десятки тисяч звернень. Про життя міста керівник Харкова Ігор Терехов дізнається, спілкуючись із харків'янами. Проблеми глобальні та локальні, благоустрій та ремонт, реконструкції та озеленення. Містяни готові порадити, що робити в першу чергу, а що може почекати. Люди нам підказують, що нам потрібно зробити в будь-якому районі, тому що це дійсно то взаємодія між харківчанами, яка дійсно я хочу, щоб у нас була. Не просто розмови, а планування та реалізація. Тож комунальники працюють, а двори та будинки перетворюються. Зачасту Ігор Терехов особисто інспектує якість зроблених робіт. Але головне – це оцінка якості робіт самими харків'янами. Человек приехал уже посмотреть сделанную работу, это, конечно, огромный плюс. Это огромный плюс. Я знаю, что Терехов ездит по городу. Я в телеграм-каналы смотрю, я знаю, что он ездит и смотрит, разговаривает с людьми. Это очень эффективно, потому что ты же впитываешь, ты же видишь, как живут люди. У цьому році за ініціативи Ігоря Терехова запроваджено нову філософію ремонту. Окрім оновлення під'їздів, обов'язкова заміна вікон в них. І це тільки частина комплексного підходу. Насправді ж ремонтується будинок, ремонтуються внутрішньоквартальні дороги, реконструюється двір, іде заміна мереж. Ремонт зробили швидко, зробили якісно. Претензій немає. Вхідна група тоже сделано очень хорошо, все аккуратненько, все чистенько, все это самое. Даже повесили на каждом подъезде доска объявлений. Вот. Я живу на первом этаже, выше не поднимался, но замечаний никто не говорил. Вот. Так что претензий нет. Нормально. Тротуары в порядке, ровненько, новые бордюры. Весной был Терехов здесь, вот здесь было собрание. Вот. Що люди сказали, все зробили. І така якість робіт – результат пильного контролю за комунальними службами. Чиновники різних рівнів звітують Ігорю Терехову щотижнево. Будь-які ремонти в будь-яких районах – головне – якість. Все, що я сказав, робимо. Все однозначно. Ніяких інших рішень не буде. Алгоритм простий. Кожен харків'янин може звернутися до керівництва міста та залишити свою заявку з приводу вдосконалення житлово-комунальної сфери або інших питань. І, відповідно, отримати чітку відповідь. Ті об'єкти, що нагально потребують втручання, одразу беруться в роботу, а більш масштабні вносяться у план на наступний рік. І все це завдяки командній роботі керівництва міста та його жителів. Конечно, такие встречи нужны, потому что мы от первого лица видим и слышим будущее нашего города, что нас ожидает в ближайшее время. Игорь Александрович очень доступно и, мне кажется, очень в хорошей форме доступно нам рассказал перспективы нашего города. Это приятно слышать. Мы конкретно знаем, что ждать от этого человека. И конкретные вопросы можем задать в ответ. У меня были конкретные вопросы, я задал эти вопросы его заместителю и получил ответ. У меня взяли контактный телефон и, в общем-то, мой вопрос взяли в работу. Приятно, что можно достигнуть, добраться до власти, не стоя долгую очередь в кабинете, не встречаясь с заместителями, а увидеть непосредственно городских глав, глав района. Да, то есть непосредственно вы видите человека, с которым вы общаетесь, и задаете ему свои насущные вопросы, которые вы считаете, человек этот в состоянии решить. Сферы своей компетенции. То есть, в принципе, ну, вполне. Я свои накопившиеся вопросы озвучил, мне на них дали ответы. Ну, будем надеяться, что в дальнейшем они будут реализованы. Доверие есть. Игорь Александрович сказал о том, что есть человек, который за это отвечает. Пожалуйста, вот он ответственный. Он же тоже, как бы, понятно всем, что он не добрый волшебник, который махнул палочкой и все само сделалось. Да? То есть, ну, тем не менее, логическую цепочку подчинения мы увидели, услышали. И я надеюсь, наша проблема будет решена. І роботи ведуться у різних районах міста. Підхід такий – у Харкова немає околиць, переконаний Ігор Терехов. Тож благоустрій відбувається всюди. Зараз у Харкові впроваджується проект «Зелений каркас міста», головна мета якого – об'єднати всі рекреаційні локації першої столиці у єдиний маршрут, аби містяни могли проводити більше часу на природі. Проект розрахований на кілька років, тож робота над створенням комфортних умов для харків'ян продовжується і надалі. Марія Соловйова та Євген Кличко, Харківські Звістя.